пане мер, будь ласка, мікрофон. Пане мер, пані секретар, пані шановні депутати, дамо пане міста. Країна знаходиться, наша країна знаходиться на межі. Ми повторимо історію сторічної сторони. Неможливість об'єднатися, перетискує амбіції, партійні інтереси і всяке різне, ми можемо втратити Україну. Будь ласка, зверніть увагу на наше звернення, яке ми підготували. Нами підготовлено звернення про тиск влади на опозиційних лідерів демократичних і друге звернення про відставку президента. Чому ми цього вимагаємо? На сьогоднішній день ви всі це відчуваєте на собі. Верховна влада узурпована однією особою. Верховна рада, Кабмін, судова влада, вона узурпована однією. Без команди Банкової нічого не робиться. Робляться протизаконні антиконституційні дії. Для цього ми зараз прочитаємо звернення, яке просимо винести як рішення і підписати всім вам це звернення. Доброго дня, це Захара Тимишенко, я депутат Олександрівської ради. І хочу, аби ви послухали і висловили свою громадянську позицію стосовно даного звернення. Президент України Петро Порошенко, голові Верховної Ради України Парубію, президент прем'єр-міністра України Гройсману, генеральному прокурору Центру звернення. Ми, депутати Житомирської міської ради, суворо засуджуємо факти репресій проти представників опозиційних демократичних сил. У черговий раз ми стали свідками резонансної події, коли з підприємним принципом з використання силових методів та правоохоронних структур здійснюється переслідування політичних діячів через відкриту і позиційну до діючої влади політичну позицію. Викрадення дані президента Грузії, державної політичної діяча Саакашвілі і фактичне виправлення його дружів України, що мало місце 12 лютого 2018 року, стали черговим кроком до знищення демократії в Україні. Такими діями влада продемонструвала світовій спільноті свою відверту готовність вдатися до політичної розправи над працівниками опозиції, громадянства, фальсифікації, кримінальних проваджень, створення перешкод у проведенні фальсифікації протесту, не закінчуючи фізичними викриттями з межі держави будь-кого висловлює свою незгоду з діями про владної більшості. Такі прецеденти ганять репутацію нашої держави та свідчать про наступні європейські демократичні цінності. Враховуючи вищезазначене, для забезпечення реалізації нарахованого Конституції України права на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, на свободу політичної діяльності, з метою недопущення встановлень авторитарного режиму, вимагаємо: перше, припинити репресії та переслідування представників опозиційних демократичних сил та громадських активістів; друге, забезпечити проведення встановленого законопроекту швидкого, повного та неупередженого розслідування фактів та прийняття відповідальних відповідальність. Президент України Порошенко, голові Верховної Ради України Парубію, звернення. Ми, депутати Житомирської міської ради, висловлюємо солідарність з громадою міста, яка 1 березня 2017 року відкрито та публічно висловила свої вимоги щодо відставки Петра Порошенка посади президента України. Через 4 роки після гарантії його посади на дорогу від
Ви повинні зрозуміти, що ваш вибір, це фактично ви показуєте не тільки свою громадянську позицію, а право находження тих політичних сил, які ви представляєте, в майбутніх Верховній Раді і Радах місцевих рівнів. Ви усвідомте свою відповідальність за майбутнє нашої держави, України, і кожного громадянина, яких ви тут представляєте. Це дуже відповідальне, але кисневе рішення. І прошу, для того, щоб не тримати таку кількість людей, проєкт рішення розглянути, ну, з вашої згоди, розглянути на початку сесії. Щиро вдячний вам за розуміння і за підтримку українського народу.